Це міська лікарня швидкої допомоги у Тернополі. Тут у відділенні травматології 10 днів лікується тернополянин Сергій Ференц. Чоловік розповів, як травмувався. Повертався з центру зайнятості, на тротуарі не замітив шашлицьку. Було не присипано, впав і я розтрощив кістку. Робили операцію і, слава Боже, все нормалізується, все добре. Сьогодні у травматології лікується близько 20 пацієнтів, які мають переломи через падіння на вулицях міста, каже завідувач травматологічного відділення лікарні Андрій Обаранчук. Привілює на даний момент, в принципі, вулична травма. В зв'язку десь відсотків, напевно, що 40. Зазвичай це переломи або гомілково-ступневого суглобу, або переломи променевої кістки, де зап'ястя, в типовому місці. Це типове припадіння на вулиці, або опора на руку, або підвертання ноги. За минулий рік приблизно була така сама кількість пацієнтів з травмами на вулицях, як зараз. Вікторія Андріуці працює старшою лікаркою Центру екстреної медичної допомоги. Розповідає, бригади швидкої щодня виїжджають на виклики, пов'язані з травмуванням через погіршення погодних умов. Кількість викликів на травматизм вуличний трошки дещо збільшилася, ніж зазвичай. Спостерігаються виклики на вулицю з приводу до людей, які послизнулися там чи впали. Завчора сталося 6 випадків вуличного травматизму, це було 6 випадків. Зверталися з приводу травм верхніх і нижніх кінцівок. А позавчора це було 7 випадків. Також ті самі травми верхніх, зазвичай, як зазвичай, верхніх і нижніх кінцівок. Сьогодні сталося ДТП по вулиці Злуки Тарнавського. Стався наїзд на пішохода в зв'язку з тим, що занесло машину, це зі слів пішохода жінки. Ну і жінка була травмована, в зв'язку з чим госпіталізована в травмпункт лікарні швидкої допомоги. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.